були представлені всі такі учбові роботи з періоду навчання в Академії мистецтва, Академії друкарства, там я навчала, збудувала вищу освіту. Мої проби, експерименти, роботи різних років, починаючи від 2017-2018, коли я готувалася ще навіть до поступлення в академію. І можна побачити, що вони дуже різно стильові, не просто так, тому що під впливом пензля того чи іншого художника, вчителя мого, звісно, я теж так по-іншому працювала, пробувала собі в техніках. Тут є і олійний живопис, і рисунки рафічні різними матеріалами, також відбитки на папері років навчання в Академії мистецтв. Також є вже з навчання на факади іконопису теж деякі, лише деякі ескізи. Власне, це лише невеличка частина тих робіт, що збереглись, тому що в процесі навчання десь щось загубили, десь щось віддали, залишилось у вузі навчальному. Ось, тому це такий підготовчий етап, цей зал, який показує мій шлях як митця. І вже в наступному залі представлена техніка акварельного живопису, яка мені ближче до душі, до серця мого, і який я працювала останні роки. Ну, і ікона – це, можна побачити, різні ескізи, такі підготовчі, які ми виконували вже перед тим, як робити велику роботу. Ікона в такому візантійському стилі, але з елементами сучасного мистецтва, тому трішки так незвично бачити такого плану ікону. Так, це перон, так, це перон. Тут рисунок, красиво. Туш. Ось. Це, власне, до твору Катерина. Що таке житійна ікона? Це що? Житійна, тобто, що внизу, чи, наприклад, буває часто по боках, розташовані, розміщені житійні сцени, тобто життя цього святого, які розказують про його основні такі моменти життя, його мученість у смерті, наприклад, от, власне, в мене тут присмуги основні події життя Юди Тадея. А ікона сама зберігається, це я виконувала як дипломну роботу на отримання ступеня бакалавра в Академії мистецтв, і вона зберігається в церкві священномученика Ісфата Косовського Шустрію на виїзді тут на Львівській, її можна оглянути. Вона досить велика, висота її 2 метри, ось, і вона зберігається у престійному вічному вівтарі. Це щось таке, як Візантія, але вже трансформовано в сучасні манері. Власне, я тоді, коли робила ескіз до тої дипломної роботи, я вибрала таке досить схематичне зображення, десь навіть, я б сказала, мінімалістичне, просте таке. Нас на кафедрі часто в такому стилі виконували ікони. Це такий візантійський стиль, класичний, я б сказала, але дещо такий трансформований сучасним елементом стінопису, тому що на церквах важлива виразність, монументальність і символізм в іконописі. Тобто в іконописі кожна деталь, вона має своє значення. Можна пройти в деталі? І я знала, що я потраплю сюди, не від того, що люди казали, що гарно, що цікаво, а від того, що я знаю маму, тепер вже буду знати доньку, і в мене є якась третя паралель – це моя онучка, яка пішла вчитися в… Як це вона називається, Львові? Вона є єдина малярська школа. Академія мистецтв? Ні. Ні, це просто ще дитяча школа, але художня школа. Так, єдиний профіль – це там вчать дітей різних предметів, в тому числі. Вона не любить ліпки, до речі. Ну, не те, що не любить, їй не найцікавіше. І хочу вам сказати, що та дівчинка наша, моя внучка, вона як почала ходити вчитися туди, вона стала інша. Ну, якби не моя
онучка. Тобто я з нею розмовляю, але вона все одно інша. Я до неї достукуюся, допитуюся і так, і сяк. Тепер вона нікому не хоче показувати те, що вона малює. Вона поки що вважає, що вона не є на відповідному такому рівні, щоб не те, щоб похвалитися, а не знав, чого вам розглядати, бо ще нема такого результату якогось. Вона встидається ще своїх робіт. Я залишила. Могла би навантажити, ну як, ну покажи, бо я зараз буду плакати або що. Залишила. Тепер повертаюся знову до старя, бо вони живуть у Львові. Я з художниками стрийськими не з усіма знайома, але моє, як телевізійниці, знайомство почалося з художником знаним, не тільки в наших краях, це був Ігор Завозін, якщо ви знаєте, ну знаєте прізвище. І я собі думаю, Боже моя, Андрія починає бути подібна до Ігора Завозіна, тому що з ним спілкуватися було дуже цікаво, і одночасно він міг закритися. І все, я одного разу його на вулиці зустрічаю, не бачила давно, і так, а, привіт, Ігор! А він такий іде, я кажу, щось сталося? Нічого. А я кажу, ти інший, ніж я тебе звикла. А він мені каже, я не покажу більше нікому своїх робіт. Я до тебе, він помер вже, я до тепер не знаю, чому він так сказав. А я йому почала розраджувати, кажу, слухай, я ж не намалюю навіть прямої лінії нормально. Тобто, не дано. От ні зрифмувати, ні щось намалювати. От ні і все. А ти вмієш таке робити, як ніхто з нас не вміє. Тому не те, що ми будемо вчитися через твої картини, бачити щось. Якщо не побачимо, то ти нам дорозкажеш. Але ти повинен показувати, тому що Божа іскра в тобі запалена, а не в мені. І ти не маєш права її сховати, бо це гріх в кінцевому результаті. Я сьогодні подивилася на Юлю, я спочатку на неї приглядалася, бо я практично вперше в шоу ми зустрічаємося. А потім подивилася вже на картини і зрозуміла, що от такий, як моя бабця казала, єдвабний вигляд личка і статури говорить про те, що ми тут бачимо. Якісь там ще коні є намальовані, і може ще щось таке є. Огромне, але поки що це Юля. І не інакше. Це перегукується з її виглядом, напевно, з її внутрішнім світом, те, що вона хоче малювати, те, що вона саме отак бачить. І для мене це є, ну, от як вершинність якась в тому амплуа. Напевно, трудно бути художником, тому що. Ну, скажімо, я журналістка, мама журналістка, сказала слово, воно полетіло в ефір, та й все, так? На сцені пісня виконалася, ти виконалася, а тут ні, тут отак. Розумієте, як виставиться якась печать того, що людина вміє, що людина хоче через це передати, і це має жити багато років для нащадків. В нас виділяють кожного року кошти для написання книжок. І коли вперше почався цей процес, то дуже багато людей подумало, що якщо вони один віршик зарифмували, то вже треба йти до міської ради, щоб дали гроші, бо я хочу видати от ті свої віршики. І коли почали нам давати ті свої проби пера, ми собі думали, а Господи, ну як це? Це не може так бути. І появлялися ті люди, які фундаментально підходили до якоїсь історичної теми, чи до якогось дослідження, чи зрештою до якоїсь художності, літератури такої, в яку можна було, як кажуть, заплигнути і там поплавати, і щось собі зловити таке для себе. То художник, знову ж таки повертаюся, він набагато відкритіший. Тобто книжку треба прочитати, пролистати. А до середини дійду, а там далі немає часу, а забула, і вона десь там, а потім через руки, а Господи, я ж її не дочитала. А тут ти приходиш, і це все, кожна картина до тебе говорить. От для мене всі картини цікаві, але я собі відразу алегорично. От в дитинстві з таких квіток ми виривали листочки і наліплювали на нігті, і робили мені на Турції. І ми так. Так.
себе знайти з якимись своїми історіями, які десь тебе запроваджують в якесь дитинство таке глибоке. І я завжди дуже тішилася, що я мала спілкування з такими людьми, які вміють щось робити набагато те, що я не вмію робити. І якщо б я робила пробу, то я розумію, що вони набагато краще це роблять. І таке захоплення. І я дуже тішуся. Звертаюся до своєї внучки, бо у нас вчителька, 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 вчителька. Нарешті ми відпочинемо від вчительки, я так мрію, що моя внучка такий фах здобуде, от такий творчий, глибинно творчий. І я би дуже тішилася, якщо б я от колись побачила, от так побувала на такій виставці, дожила до того часу, що це дуже приємно. Мама щаслива. Мама несеться над своїми. То насправді так не сприймається людиною, яка вчилася типу 6 років. Це просто для неї як факт, для людини, як для якоїсь, яка вміє, не знаю, там лагодити там будинники. Просто кожен з допомогою чогось, свого інструменту говорить з людьми, говорить і передає якісь свої емоції, переживання, показує красу. Хтось через слово показує красу, хтось через пензель, хтось. Не знаю, через рух, через танець. Просто я в цьому такого нічого не бачу, ніби тому що вмію та вмію. Головне ділитися, так як ви сказали, бо дійсно багато хто він закриває, ну закривається просто і там починає сам себе дискредитувати. Будь-якому людині взагалі як всього важливо ділитися. Ну так. Ну і мені ще знаєте, що дивно? Дивно, що це зовсім поруч такі люди тут живуть, вони ходять по вулиці, вони знають, що вони вміють таке от видворити. І добре, що ця виставка відбулася, добре, що ми знаємо, що Галя є така талановита дівчинка. Ну і другий момент, що це професійно-технічне училище, воно тепер як називається? ВПУ – вище професійне училище. Так, і що там працюють вчителі, які вміють навчити отаких талановитих дітей. Я колись починала свою робочу кар'єру, теж тоді ПТУ, професійно-технічне училище називалося. І коли я мамі подзвонила, бо вчителі було дуже складно потрапити до школи працювати, не було можливості. Було мало шкіл, а вчителів було багато. І от я пішла в ПТУ і дуже задоволена, я, по-моєму, вже одного разу говорила, що я розпочала свою кар'єру вчительки власне з тих дітей, з навчання тих дітей. Тому що зазвичай говорили, що туди йдуть діти слабші, які не йдуть в 10-11 клас, а йдуть собі робітничу професію здобути і так будувати своє життя. На це не зовсім всіх стосувалося. Були діти, яким справді складно було осягнути загальноосвітні предмети, вони професійно вміли бути столярами, там мулярами, я не знаю, автомеханіками. Але були і хлопці, я одного разу щось там йду, по класу розказую їм, бо я так не стояла статично, а десь там лазюкала по класу. А в мене була фотографія сина. У мене ще тоді дочки не було, сина. І хлопчик Микола Волощук, запам'ятала прізвище, взяв ту фотографію. І до кінця, я не помітила це, і до кінця року він олівцем намалював точно те, що на фотографії лик і приніс, і показує мені. Я в шоці. Кажу, а ти коли встиг? Це, ну, хай буде півгодини. Він це зробив. І дуже досконало. Я маю дотепер цю фотографію. Я пристала до нього, кажу, Микола, тобі тут нічого робити. Давай я тебе відведу в інше училище, там, де вчать малювати, твоє місце там. Але не захотів, бо, можливо, і батьки десь там порадилися, що він має вчитися такої професії. Я собі час від часу можу про нього подумати, як його доля склалася, де він є, ким він є, як він живе на тому світі. Тому що таких творчих людей треба інколи рятувати. Розумієте? Рятувати. Бо, можливо, обставини якісь життєві складаються, родинні обставини складаються, що не можуть дати дітей вчитися десь далі. Ну, то в мене було кілька таких історій, яких дітей я десь впровадила, і вони на нинішній день успішні у медицині. Так. І ще в якихось напрямках, і я дуже тішуся, бо це направду моя заслуга. І нікому цього не розповідається, як перше я сьогодні говорю. І ви знаєте,
знаєте, одна жіночка буквально до мене вчора зателефонувала, я все забула про неї. Вона мені все згадала. Між нами невелика різниця є у віці, просто в мене були ті можливості контактів, яких в неї не було. І я з тими моїми контактами з'єднала її. І вона собі побігла. І ви знаєте, вона мене на другий рік запрошує на безоплатну поїздку в Чигорію. Вона каже, я не знаю, як вам віддячитися. Це пройшло багато років, вона мені почала перераховувати. А що потім десь ми знову зустрілися, я знову їй щось порадила. І вона мене запрошує на другий рік в Чигорію. І так мені аж через сльозу. Ну, тобто, щоб ви наблизилися до Юлі, до їхньої родини, по-інакшому з нею не могло бути. Бо мама йде по тому світі, по місті стріюча, їде на ровері, і вона теж бачить не те, що ми бачимо. Тому і дитина така народилася і пішла такою стежкою. У вас друга донечка чим займається, Галя? Айтішник. А, бачите, це все одне. Це для бала. Це все одне щось є там, звільне. Але, як каже Юля, для балансу. Тому хочемо побажати вам, щоб ваша дорога була, як кажуть, оця стежка зелена і над головою яскраве сонце, щоб воно вас допровадило до того, до тої вершинності, яку Бог вам дав іскру, і ви маєте її зберегти і розвинути. Бо, направду, ті люди, які не розвивають своїх талантів, вони гріховні люди. Бо колись прийдуть з тою валізою, що вони там назбирають, або заскажуть. А де ото, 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 я ж тобі то дав. А ти чому з тим інструментом не скористався? Так є. Ви намацали свою дорогу, і це дуже добре, і це дуже поважно. Мама має бути щаслива. Ну, молодша теж малює, до речі. Теж малює. Але більш практично. Ну, пішла в айтішники. Ну, так. І ще скажу тобі те, що моя племінниця вступила в університет Шевченка до Києва. Ми її туди не хотіли пускати, бо як же ж молоду дитинку з якогось там невеличкого міста пустити у велике місто, що ж вона там буде робити? Пішла. І ми приїхали на посвячення студента. І що там говорив ректор? Це ж юридичний факультет в Шевченка, це там всілякі діти навчаються. А це перший рік було у цьому тестуванні. І вона заскочила тут. Системно вдалося по тих балах, поки що не було тих моментів якихось несправедливості. Може, і до них їх нема. І потім слово взяв декан. Говорить їм, щось там говорить, вони заслухають. А потім говорить золоті слова, які запали в душу кожної мами. Бо він сказав так. Ви тут будете вчитися 5 років. Ви тут будете дивитися один на одного. Ви тут будете знайомитися один з одним. То пам'ятайте, до п'ятого курсу, крім того, що треба науку запхнути в голову, треба зуміти вийти заміж і оженитися. І всі мами статами заплескали. Тому що, направду, ти в своєму середовищі, ти спілкуєшся з тими людьми, які тебе розуміють. Може, не аж так обов'язково, щоб художник з художником. Але тому що це ж дві душі такі, які будуть такі мрілі. Один мусить хліб пити, а другий мусить малювати і манатурати. Але встигнути до того життєвого періоду виконати і цю місію, яка дуже важливо покладається на кожну молоду людину. Я щось таке наговорила, всілякі різні. Ну, ми все правда. Але я хочу, щоб ще дівчата сказали, тому що, Юля, тут зібралися дівчата з України, росіянки чи молдаванки, хто по якій національності, але люди, які живуть і жили, і зараз живуть в Україні, просто обставини їх перенесли з одного місця, рідного свого, якесь, скажімо, двоюрідне. От, двоюрідний брат – це теж брат, правда? І для них важливо надихнутися. І ми робимо все можливе для того, щоб їхні дні прикрашати тими людьми, які можуть це зробити. Там, от, сьогодні ми прикрасили їхні дні тобою і твоєю творчістю. Я не купувала нікого по цукерах, я запиталася, а що там по цукерки? А вона мені каже, а то нам привезли от сьогодні. Тут є курагачені, чорнослив, любиш? Без пісточок. Ну, якісь горішки. Ну, от розпробуєш, як тобі сподобається, але ну, тут оця українка тримає сердечко, стрічки розвиваються,
І оця львівська спокуса, вона мені спів авторствує, якщо подивитися на тебе, ти спокуса. Для хлопців буде золота. Тому гарного тобі життєвого шляху і твоєї долі, яку тобі Боже там написала, ти маєш гарно прочитати і запам'ятати. Дякую вам, що ви прийшли. Дуже приємно було познайомитися. Дівчата, а тепер Галя знає, і Юля, напевно, знає, 22 жовтня оцієї неділі о 16 годині у міському будинку культури. Ви були в центрі по сусідству, а це будинок з іншого боку, з правого боку. До нас приїде Богдан Стельмах. Можливо, вам це прізвище абсолютно нічого зараз не говорить. Але для нас це є чоловік, який, от так як Юля, але це вже 80-річний чоловік, дуже красивий, до речі, до тепер, який писав і пише вірші. Він і драматург, він і перекладач, він і поет, але він, ну, не такий, розумієте, заскорузла людина. Але через кожне своє слово він доносить до людей, ну, отаку глибину будь-якого напрямку своєї думки. Це такий унікальний чоловік. Він сюди приїжджав, коли був молодий, до Віктора Степановича Романюка, тому що ми недавно похоронили, а він у нас теж був такий знаний поет. І вони спілкувалися, дуже шкодую, що Романюк помер. Якби він був ще при силі і був би в неділю на тій зустрічі. Якщо ви знаєте пісні Ігоря Білозіра, «Мамина світлиця», «Перевесло», «Неси мила скла». Вони ці пісні будуть виконуватися, тому що це слова Богдана Стельмаха. На його слова писав музику Мирослав Скорик, Камінський є такий відомий в нас композитор. І в неділю буде, крім того, що він буде промовляти до нас, я думаю, що він до Стрілянки ще ніколи не приїде, бо це вже поважний 70-річний чоловік, але і будуть виконуватися його пісні. І пісні дуже гарні. І навіть наші артисти дотуляться своєю творчістю, дадуть нам якихось 9 хвилин для того, щоб ми привітали його, але привітали виконанням наших артистів. Золотуха навіть написав свою музику до його пісень, і він цього не знає. І це буде і два кліпи, створені ще раніше, добре, що вони в нас вже є готові, не треба бігати. Тому творча зустріч має бути дуже цікавою. Я дуже хочу, щоб ви прийшли. Тому що так, як він вміє говорити з людьми, ну, ми так не вміємо. І я думаю, що ця творчість вам западе. Він схоче, ви схочете книжку, прочитати його твори, тому що там в нього такий є вірш. Я думаю, що я нікого не ображу. Ні, не буду я читати, бо я не прочитаю так, як треба. Маєте прийти. Я думаю, що він... Ми попросимо його, щоб він прочитав. На яку буде? 16. Так, вхід треба якось? Ні, це вхід безоплатний. Так. Він, я думаю, що він настільки глибинний чоловік, що він би стидався, щоб він закликав до себе в гості, і щоб це комусь щось коштувало. Це чоловік такої генерації, розумієте? Інші люди зараз інші, а він от такий. Тому ведуча, до речі, ведуча буде друга дружина, бо перша дружина – це Оксана Білозір, ви її всі знаєте, того автора, що написав дуже багато пісень на слова Стельмаха. А друга дружина – Ольга Горшовська, вона працює в управлінні культури в нас, у Львові. Ми з нею давно знайомі, але красивенна до неможливості. Вона і як ведуча дуже є така вдала. Жінка, вона вийшла вдруге заміж, має дітей, бо з Білозіром вони не мали дітей. Кілька слів про Білозіра. Це отакий хлопець, який походить, по-моєму, з Золочівщини. Звичайний хлопець, але пішов в музичну школу і весільник. А потім ще в дитинстві він почав щось пробувати писати. І люди почали заслуховуватися. І він працював на заводі автобусному, здається. Вони всі там працювали на заводі автобусному. От молоді зійшлися до кого, почали співати. Творили ансамбль. І цей ансамбль дістав всеукраїнське значення,
і світове буде вже, де українець не живе в Канаді, в Аргентині чи в Африці, він буде знати, що це пісня Білозіра. Ну, але сталося так, що родинне інколи впливає на загальний тон життя людини. І він дуже страждав, що Оксана, вони розлучилися. Оксана вийшла заміж за Недзельського. Недзельський зараз директор Палацу Україна у Києві. Угу. Який, до речі, з нею теж розлучився, він зараз на фронті. Він офіційно повідомив. Отака Санта-Барбара. Я з ним знайома. Він приїхав сюди у Сятичах, я з ним познайомилася, бо вони там давали концерт. І він собі трошки випив. І він, напевно, мусив знімати оцей стрес, який його мордував щосекунди. Не щодня, а щосекунди. Отакий він був творчий чоловік, і так він перебував оце своє розлучення. Не пусив. Другий син, до речі, вчився з моєю Андріаною Шевченка на юридичному факультеті. Оце вже з Надзірським, з тим другим чоловіком. І це відобразилося і в його творчості. Він мав якийсь занепад в творчості. І в кінцевому результаті він був тим чоловіком, який народився для чогось. І сталося так, глибоко він був прошитий національною ідеєю, українством. Бо ви як почуєте його, ви зрозумієте, хто це був цей чоловік. І по мелодії, і по словах Стельмаха. Вони тому зійшлися, тому що люди одного якогось такого духу. І одного разу вони сиділи у Львові в кафе з друзями, а по сусідству дуже голосно і дуже розв'язано себе поводили люди, які сиділи поруч, чоловіки. І він зробив зауваження. І за це зауваження він потім дістав смерть на вулиці. Так, така була історія. Кажуть, що це не дарма, люди сиділи збоку, що вони спробували. Це історія Білозіра, це історія тих людей, які мали творити Україну через свою творчість, але вона заважала іншим. Так, я хотіла подарувати особисто, саме подарувати, щоб це не було на публіку. Я не хотіла, щоб мені плесали, я того не хотіла. Я тільки слова, які треба говорити в день.